Ліс палає. Так починаються показові навчання рятувальників. Їх мета – показати, що може статися через необачно кинутий недопалок. Як тільки багаття починає охоплювати більшу територію, на роботу виходить підрозділ ДСНС. Декілька пожежних машин та десятки людей стають до роботи. Часу – лічені хвилини. Якщо вогонь швидко не загасити, відбудеться справжня катастрофа. І замість невеликої ділянки палатиме весь ліс. Вогонь ліквідовано. Рятувальники перевіряють місце загоряння. Тим часом лісничі розповідають, пожежі на відкритих територіях трапляються часто. Ліс після цього відновлюється десятиліттями. Починається, я вже говорив, з брошених окурків, костров незатушених. Коли вітер, воно просто підстілка, трава суха, воно ветки, воно розгорається, піднімається костер, звісно, захоплює нижні ветки деревьев, и при большом ветре она быстро загорается и переходит, дерево сгорает там за считанные секунды. На місці пожежі залишились лише чорні обвуглені гілки. Рятувальники кажуть, є два види пожежі – низова та верхова. Суху траву загасити легше, для цього потрібно менше техніки. Гірше, коли палають дерева. Самим опасним це є верховий пожар, коли горять верхушки деревьев, коли великі площадя покриті пламенем, задимленням. Використовується багато кількість техніки, личного составу. Буває, що зв'язь нарушається, можна чоловіка потерять. Терять в таком задымлении. Вот, падают деревья горящие. Вот, ну, усложняется это все этим. Навчання завершені. Рятувальники відганяють техніку та повертаються на базу. Сподіваються, люди дотримуватимуться правил безпеки і будуть берегти природу. Нагадують, треба слідкувати за вогнищем та прибирати за собою.